Привіт, друзі, Редиска ексклюзив перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Російські еліти промацують ґрунт у питанні припинення війни. Пишуть змі Умови Москви залишаються незмінними. Збереження свого злочинного контролю над Донбасом та Кримом, навіть у разі транзиту влади від Путіна до Патрушева чи іншої фігури. Це нібито дозволить зберегти чину вертикаль та уберегти Росію від політичних потрясінь у Кремлі. Все більше відчувають кризу влади і вважають, що невдовзі буде. Не до України, але це скоріше інспірація хибних намірів. Російські еліти транслюють посил, що Путін хворий, і домовлятися з питань, пов'язаних з демонтажем окупаційної адміністрації в Криму ДНР ЛНР доведеться не з Путіним. Звичайно, це може бути і операцією спецслужб для того, щоб заморозити ці питання на даний момент, але також і промацуванням російськими елітами думок заходу та України для обговорення питань щодо. Кримського кейсу після операції Наступник саме для цього було проведено зустріч Бернса та Наришкіна. Головний ультиматум Росії це гарантія свободи безпеки та збереження активів для російських еліт. Так чи інакше, і той і інший варіант Україну, мабуть, не влаштує. Телеграм-канал АРС Асоціація реінтеграції Криму повідомляє, що сьогодні Путін побоюється, що його геополітичні авантюри з Кримом і східною Україною публічно піддадуть остракізму в особливо принизливій формі. Розвідка та ФСБ не доповідали йому про неба заходу і на кулуарні домовленості, до яких він так звик. Кремль до останнього вірить, що зможе домовитися по закритих каналах зі США, використовуючи формулу Салівана, і намагається змусити колективний захід відкласти ці рішення на 10 років. При цьому ескалація на фронтах буде використовуватися Путіним для примусу до переговорів, що ми регулярно і спостерігаємо. Те, що ми справді можемо стверджувати, Кремль уже знизив планку запитів. Якщо раніше рішення йти на колосальні втрати, були продиктовані інтервенцією та захопленням українських територій, то тепер. Збереженням існування самої Росії на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.